У бюджетних закладах міста, зокрема в установах освіти та культури, проводитимуть масштабне оновлення освітлення. Звичайні лампи замінять на енергозберігаючі світлодіодні. Відповідний проект рішення затвердили під час засідання виконавчого комітету міської ради. У рамках програми підвищення енергоефективності у бюджетних установах Чернігова на 2017-2027 роки, що передбачає комплексну модернізацію бюджетних установ, спеціалісти вже визначили потреби для кожної будівлі, пріоритетність і терміни виконання робіт. Перша черга у цьому році ми забезпечуємо повну заміну у всіх будівлях бюджетної сфери освітлення на енергоефективний LED. На цей рік у нас виділення коштів іде у розмірі 53 мільйони. Це і заміна освітлення, часткове встановлення приладів обліку там, де їх ще немає, та часткове проведення на тих будівлях, які є найбільш енергозатратними, реконструкції покрівель та вікон та дверей.